Люди, які приходять у Карітас, з різних причин опинились у складних, навіть критичних життєвих умовах. Хтось із них не має родичів, інші мають рідних, проте не мають де жити. А ще хтось настільки переймається долею дітей, що до власного здоров'я байдуже. В тяжких умовах, в аварійному домі, зараз живу без газу, без води. Тяжко дуже, що просто бідую, що мерзну. Моїй дитині 10 років, моя дівчинка дитина, вона лікувалася в лікарні, її зі школи прямо в лікарні, вона на Сахарова вчиться. І вона тяжку операцію в мене перенесла. Така худа, що ужас один. Я не маю за що навіть дитині їсти тепер купити, бо все на лікарство, 4 тисячі на лікарство пішло. Я знімаю, будівельний вагончик. Там ні опалення, ні світла. Нічого немає, розумієте? Уявіть собі, вже мінус 5 градусів, як можна без світла, без опалення, без нічого. Я свічки. Свічки не можна було, проблеми зробили, кінець світу. Але я виживаю. Я маю дві ковдри, тими ковдрами накриваюсь, і я навіть не роздягаюся, уявіть собі. Карітаси цим людям допомагають, чим можуть, годують, одягають. Їм цікаво просто поспілкуватись, поділитись, на жаль, більше тривожними і менше веселими подіями. Чимало людей залучені й до іншого проекту – мобільна робота з молоддю. Колишні діти вулиці сьогодні стали учасниками цього проекту. Зазвичай свої життєві історії безпритульні тримають у таємниці, проте сьогодні погодились поділитись з нами. У мене дитинство склалося не так, як воно мало бути. Я ріс без батьків на вулиці. Там жив в підвалах, там не було материнської любові, ні вдома не жив. В підвалі. Скільки часу? 8 років. І що тут такого? Ну я ж не краду. Я приходжу сюди, тут накормлять, одягнуть. Допомогти таким людям вирішили тернопільські школярі. Сьогодні учні 7 класу принесли невеличкі подарунки – солодощі, печиво, консервації. Про людей, у яких життєві обставини складні, школярі чули і знають. Я думаю, що побачене і почути дітей має зворушити, і це, напевно, найкращий моральний урок серед тих, які дітки сьогодні мали у школі. Не так вже і погано, що, наприклад, як йдемо по вулиці, бачимо людину, яка без домівки, ми зразу – о, бомж, але це так не повинно бути, тому що ми всі є люди і всі мають своє серце. На завершення школярі спільно виконали пісню із символічною назвою. Рідна родина, він бачить.